Ось так в одному зі своїх вишитих костюмів зустрічає нас 91-річна Стефанія Новацька зі Слобідки Козівського району. Бабуся шкодує, що не спекла з цієї нагоди коровай, адже вправна майстриня у цьому. Та найбільше її захоплення – вишивка бісером і гладдю. Орнаменти вигадує сама. Щороку до річниці Незалежності України створює новий костюм. Всього їх у колекції жінки 21. Деякі подарувала рідним та односельчанам. То відтягу костюм, то двічі перш. Україна моя дорога, Україна золота. Стефанія Новацька розповідає, вишивати бісером навчилась самостійно. Активно цим займатися почала у 66, коли вийшла на пенсію і з'явилось більше вільного часу. Особливо його багато взимку, бо влітку жінка зайнята господаркою. Загалом її молодечому запалу можуть позаздрити 18-річні. Жінка – активна учасниця народних конкурсів і фестивалів. Щороку їздить на Лемківську ватру, віддавна любить співати. Скажи, навіщо так рано весна? Весна прийшла, тебе все нема. Ти відійшов, а я трачу літа. Ти вже знайшов, я осталась сама. Бадьорий настрій змінюється на смуток, коли вона чує запитання про минуле. Вона заплющує очі і зморщує чоло. Стільки всього довелося пережити. Про своє минуле пише у віршах. Земля моя рідна, маю на увазі свою рідну Польщі. Дорогий наш краю, у розлуці із тобою прийшло много літ, а я все в душі тебе плекаю. Моє рідне те навчання, ляки в нас украли, викидали нас у сельму люті татари. Їх разом з родиною переселили з Надсяння. За спробу висловити невдоволення батька побили, а згодом він помер. А він, як сказав, що до 2 годин вже вечеб'є тут бандери. Вивчі тут бандери не було, не було по-польськи. А тато каже, а Боже, я був в світі, стільки там націй різних. А я тут споконвіку, тут ще люди, мої родичі, я ж не маю права тут жити. Він тоді тата обрав, то всі не говорили, ну, отак от за руку і прикладом його кілька разів вдарив по... На ваших очах то все. Могу, тата. Сама вона була зв'язковою УПА, носила повстанцям їжу та листи. Сусід недалекий, на ім'я Гойчик, в 42-му році, коли організувалася повстанська армія, він вже був учасником і прийшов. І розказав татові і мамі, що обидвоє я організую. Каже, нема чого, то за ним все було, нема чого. Нема чекати, каже, мусим вибороти свою Україну. І вони повинні бути підпільниками. Та як я тішилася дитина. Ми прийшли додому. Скільки вам було років тоді? Скільки років? 14. Разом з чоловіком у 2003 році видали біографічну книжку про своє життя під назвою «Недописана книга». Уже покійний Григорій Новацький був кущовим УПА після того, як втік з радянської армії. І його відразу медвідь поставив кущовим. Організувати село Бібрка, Лубізва, Орелич, Мечківці. Резьмечківці, Лубізва, Солино. Він мав той округ. А в нас місцевість, розумієте, гориста, ліси. Не таку, як тут. Ну як тут можна? Крівку. Разом з чоловіком були репресовані. Він відсидів у Норильську 11 років, вона – більше 4 у п'ятихатках. Тому найбільше жінку обурює, коли не всі розуміють, як важко виборювали омріяну незалежність. Я раз кажу, я тішуся. Я не раз, як я сказала перед церквою, ти священник, все дуже благословив, та й зараз. Я кажу, в мене така думка, нехай я сьогодні напівголодна. Я перебуду, той тяжкий час, а такий свою державу буду. І що? І що та держава?
Я кажу, я пустодуші, вас в душі нема нічого. Попри свій поважний вік, пані Стефанія має гострий зір. Скаржиться лише на проблеми зі слухом. Наслідки вибухів катюш біля їхнього будинку ще коли була юною. Згадуючи важке минуле, вишивальниця радіє теперішньому. Бо ж найбільше її багатство – діти та онуки. Молодший Михайло нещодавно повернувся з армії, старший Олег ще служить. А поки жінка знову береться за голку. Це означає, що за 2-3 місяці її колекцію поповнить новий вишитий шедевр.